Патріотизм чи шахрайство? Саме таке питання виникло у чернівчан, котрі сьогодні по вулиці Головній поблизу Кафедрального собору помітили невідомих осіб. Хлопці не тільки фарбували огорожу у сині-жовті кольори у центральній частині міста, але й збирали на це гроші. Як виявилось, без спеціальних дозволів міськради та документів. Якісь хлопці, невідомо звідки, вони кажуть, що з Запоріжжя, і взяли, малюють паркани у символіку. Вони вважають, що вони патріотизм свій проявляють так, що вони символіку малюють. Символіка символікою, а патріотизм в тому, що людина повинна бути патріотом у душі, а не в тому, виявляється, що треба паркан помалювати. Побачили, що хлопці фарбують огорожу і збирають гроші в коробочку на фарбу. Мене зацікавило, яка організація, хто і що, і мене здивувало, чому у центрі міста от перефарбовують жовто-блакитний, якщо це історичний центр міста, правда? Я зупинилася і з фото вже, де машину там поставили, з фото прийшли сфотографуватися і поцікавитися їхню правомірність, їхніх дій, якби. Ніяких документів у них не було, я запитала, чи у них є погодження з мером, чи з адміністрацією, хоча б нічого у них немає, вони представилися, що вони з Запоріжжя, і вони самоорганізація якась там своїми руками, я кажу, добре, хлопці, тоді є організація, а ти хто? Я кажу, є організація своїми ногами, прийшла вас тут напрягати. Юнаки нам представили, що вони мешканці Донецької та Запорізької областей, а також очолюють організацію своїми руками. Ми вже були в багатьох містах, тільки по іншій роботі, в іншій організації. Звичайно, оказались тут. Нам понравилося ваше. Ні, ми раніше працювали в організації, називається «Їжі». Вона і зараз ще до сих пор существує тут, але вона вже стала, якби, там, в Європу поїхала. От, ми в Європу не поїхали, не захотіли, а залишились тут. Після цієї ситуації обурені чернівчани зателефонували правоохоронцям та викликали їх на місце пригоди. Я зараз буду оформляти заяву про вчинення вами кримінального правопорушення. Як вона оформляється? Дуже просто. Я маю право навіть вас затримати в порядку статті 207 Кримінально-процесуального кодексу України. Вона передбачає, що я маю право вас затримувати до прибуття оперативно-слідчої групи і передачі їх міліції. В разі, якщо ви спробуєте втікти з місця скоєння кримінального правопорушення, я маю право застосувати силу і вас затримати. Дуже жорстко. Міліціянти оперативно відреагували на виклик та через кілька хвилин оформили заяву. Обвинувачених затримали, аби з'ясувати обставини. Згодом стало відомо, що юнаки з Донеччини, а свідки події впевнені, що це схоже на провокації з боку окупантів. Що із Донецька тут не діло? Ви ж самі розумієте, засилають. Моє бачення таке, що подивитися, де міліція знаходиться, де воєнкомати, де що, об'єкти стратегічного призначення. Все. А потом потом через інтернет це все швидко збрасується, і ви самі розумієте, к чому це починає приводити. Де стабілізація в місті? Журналісти каналу будуть слідкувати за подальшою долою затриманих. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.